Ти знаєш, я не професіонал, як ти. І тому моя робота дорого не коштує. Скільки? Мені цікаво, чому ти сам не можеш його ліквідувати? Чи це для тебе неможливо? Відмовитись вже пізно. Я дав згоду. Мені заплатили. Невже ця людина настільки важлива, що його потрібно вбити? Хто? Чому, для чого і навіщо? Замовник не скаже виконавцям. Але бувають випадки, коли виконавець вирішує довідатись, хто, чому, для чого і навіщо. І дізнається, людина, яку необхідно вбити, ні в чому не винна. Це саме той випадок? Так. І навіщо тобі було це виясняти? Ти згідний? А якщо... Я тебе підстрахую, я буду знаходитись поруч. Добре, я згідний. Але я хочу, щоб ти навчив мене всьому тому, чого сам навчився. Це буде твоя мішень. Твоя кличка Тарзан. І це не випадково. Ти полюбляєш висоту. Я думаю по-іншому, аніж більшість людей думають про мене. Я ліквідовую тих, хто небезпечний для суспільства. Тих, хто недостойний жити в цьому суспільстві. Я вирішую долі інших людей. Я як Бог. І не повинен помилитися. Я знаю, як ти це робиш. Навчи мене. Навчу. Ти допоможеш мені, тому що я не можу цього зробити. Вбити саме його. Давай, розказуй, показуй. А тепер конкретно про ці людини, яку ти повинен вбити. Він появиться завтра зранку в 10-й годині, разом з тілохоронцем. Охоронця не вбивай. Я буду знаходитись поруч. Якщо піде щось не за планом, я прикрию. Отже, ми працюємо в парі. Давай про ціль конкретно, розказуй, показуй. Людина задає собі питання, бути чи не бути. Хто? Шекспір. Шекспір? Не знаю. Це кличка кілера? Так от, і ми собі задаємо це питання. Влучу чи не влучу? Промажу чи не промажу? Хочеться влучити в ціль? А для цього необхідно знати, враховувати відстань в цілі. Я буду стріляти з даху? Так, я буду стріляти з даху. Ти боїшся висоти? Так. Так от, і ми собі задаємо це питання. Так, здається, ти це вже говорив. Так, ти це вже говорив. Ми зупинилися на відстані до цілі. Відстань до цілі вираховується формулою. Вер рівняється ша, множиться на тисячу, ділиться на к. Де В – відстань до цілі, ша – ширина висота цілі в метрах, к – кут, під яким спостерігається ціль. Пам'ятай про зони спостереження. Ближня зона – до 400 метрів, середня – до 700 метрів, дальня – більше 700 метрів. Пам'ятай про швидкість вітру. Сильний вітер – 8-12 метрів за секунду, середній – 4-6 метрів за секунду, слабкий – 2-3 метри за секунду. Наступна формула. Т, точка прицілу, рівняється прицілу мінус 2 розділити на 2. Вітер так відкине кулю, як по формулі від прицілу відняти 2 і розділити на 2. Щоб вичислити точку прицілу при сильному вітрі, необхідно користуватися формулою. Т, точка прицілу, рівняється прицілу мінус 2. Запам'ятовуєш? Так, намагаюсь. Але звідки ти це все знаєш? Ти на війні не був. Де ти служив? Ти хочеш навчитись? Так, звісно. А тепер вправа. Наприклад, вичислимо точку прицілу при сильному вітрі. Нагадую формулу. Т точка прицілу рівняється прицілу мінус 2. А яка відстань до цілі? Відстань до цілі вираховується формулою. В рівняється ша, множиться на тисячу, ділиться на к. Так, пам'ятаю. Але... Розумієш, у мене трошки з математикою. Ти не вчитель математики? Ні. Ти б записав мені це все, ці формули. Мені б легше було. Тут все, що необхідно тобі запам'ятати. Але скажи, чому ти сам не можеш його ліквідувати? Ризиковано. Закони існують не для того, щоб ними залякувати. Вони існують для направлення людських дій. Конкретно він не винен. Він не порушував закон. І я не готовий його вбити.
Я вирішую долі інших людей. Він повинен помилитися.
Що, не очікував? Я це ти. Ти це я. Ти вб'єш сам себе. Ні, у мене немає брата Лизяка. Це сон. Я сам себе не вб'ю. Це сон. Привіт. Чим порадуєш? Елен, кобіта, яка тебе цікавить, мешкає на вулиці Степана Бандери, 9А, квартира 7. У неї є донька Наталі, 11 років. Вона німа. Живе з батьком Рафалом. А їй скільки років? Жінку питаєш, скільки їй років. У неї складний характер. Нічим не займається. Нічого не робить. Не працює. Любить випити. Звідки у неї гроші? Гроші, гроші. Вона колишня повія. Віп повія. Дякую за інформацію. Вам допомогти? Ні. Вам йти далеко? Я вам допоможу. Сама. Дякую. Хто це зробив? Хто ці люди? Тобі краще з ними не зв'язуватися. Чому? Дивись, що вони з тобою зробили. Вони можуть убити. Кого? Мене? Чекай на мене, я повернусь.
Вам подобається безлад хаос? Ти хто такий? Ти знаєш. Що тобі треба? Я про Елен. От курва! Ну і що? І що ти будеш робити? О, брат, ти попав! Це моя відповідь на те, що ви зробили з Олег. Таке буде відбуватися з вами кожного разу. Якщо ви не думаєте мстити, Олег. Ось і я. Живий. І що? Тепер я повинна тобі подякувати? Можеш їм поспівчувати. А тепер я все би хотів про тебе дізнатися. Хто ти? Може, ти один із них? Краще я піду. Чекай. Вибач. Чай, кава. Я вип'ю чай. Це моя донечка. Ми з нею вже познайомилися. Вона не розмовляє, вона німа. Це не мій гудзик. Але з гудзика можна зробити іграшку. Потрібна нитка. Можна торкатись будь-яких предметів, які будуть видавати своєрідний звук. Можна вважати, це є музичний інструмент. Спробуй. Я вийду. Я повернусь. Чекай на мене. Вибачте. Куди поспішаєш? Я не спішу. Тобі є що мені розповісти? Можливо. Я прожив з нею 12 років. Вона змінилась. Стала іншою. Її вже не повернути до минулого життя. Навіщо вона тобі? Я не хочу, щоб Наталі бачилась з нею. Я дозволяю їй бачитись з матір'ю тільки тому, що вона мене про це просить. А я люблю свою доньку і не можу їй в цьому відмовляти. Так, це мій новий друг. Ти б не могла частіше приходити до мене? Його звати Олександр. Ось така мені потрібна. Яка більше нікому не потрібна. Як знаєш, але з нею ти будеш мати проблеми. Її сутенер так просто він її не відпустить. Все зміниться. А чи захоче вона? Зроби те, що я тебе просив. Ми бажаємо, щоб вона була щасливою. Так.
чого ти це все робиш? Що саме? Це все. Піклуєшся про мене, прибираєш. Ти красива жінка. Ти чоловік, про якого мріє кожна жінка. Ти мною захоплений, закоханий. Ти цього не відчуєш. Я закохуюсь на відстані. Я розумію. Я зміню своє життя, я зміню все. Я розпочну нове життя, я... Ти чуєш мене? У тебе є проблеми? Ні. Хотіла тебе спитати, ти би зміг убити людину? Я тобі розкажу одну історію. Ти просто скажи, так чи ні? Я тобі розкажу, ти послухай. Значить, не зміг би? Якщо ця людина вбила іншу людину, я би її вбив. А якщо нікого не вбивала? Ні. А за гроші? А чому ти питаєш? Тобі хтось погрожує? Ні. Ці сутенери знову тебе турбують? Ні. Ти хотів розповісти історію. Тепер це не важливо. Я тобі відповів. Тоді я тобі розповім свою історію. Жінка веде подвійне життя. Вдень вона ідеальна дружина і мати, вночі, щоб врятувати життя своєї дитини, стає повією. Вона все приховує. Але чоловік дізнається, розлучається з нею, забирає дитину, позбавляє її материнських прав. Коли вона залишається одна, вона зрозуміла, що це все. Вона вирішує покінчити з цим. Але сутенери її не дозволяють. Досить, я вирішу твою проблему. Допоможу тобі. Родимки прикрашають твоє обличчя. Я вже піду. На добраніч. На добраніч. Хто бажає смерті Лен? Сутенер? Про це говорив чоловік Лен Рафал. Але для чого йому вбивати? Для чого замовляти кілера? Чому він сам не вбив? Чому він сам цього не зробить? Це потрібно вияснити. Що собою являє чоловік Рафал? Може він замовив кілера? Ні, він цього би не зробив. Не залишив би Наталі без матері. А
що, якщо хтось причетний третій, можливо, клієнт? Щось відбулося між Елен і клієнтом. Але не відповіла на взаємність, і клієнт вирішив її вбити. А можливо, у подруги заздрість. Елен красиво, не багато клієнтів, ці її бажають, багато платять. Ні. Так хто замов вбивство Елен? Чоловік, сутенер або третя особа? Хтось доручив вбити Елен. Я повинен її вбити. Я цього ще не зробив. Чого я чекаю? Це погано. День минув. Якщо я не вб'ю, мене вб'ють. Я повинен виконати замовлення. А якщо я вб'ю замовника, тоді не потрібно буде хвилюватись про своє життя. Якщо я не вб'ю, тоді іншого кілера найме. Хтось інший її вб'є. Потрібно про все розповісти Лен. Хто я? Слухаю. Зрозуміло. Дякую за інформацію. Я її виправлю. Шукай собі нове тіло для охорони. А я вже й не сподівався. Як так сталося, що ти ще живеш у цьому місці? І я поїду. Ти хочеш похвалити, що живеш? Я поступив до тебе, як Бог подарував продовжити тобі життя. Пожалів тебе, твою сім'ю, в тебе хороші діти, красива дружина. Тобі потрібно було виїхати в інше місто, зробити пластичну операцію і жити собі під іншим прізвищем. Я поїду з міста. Я зроблю все, як ти кажеш. Ти мене підставив? Через тебе у мене можуть виникнути проблеми. Минулого разу тебе врятував бронежилет. Тепер ніхто не врятує. Я зроблю все, як ти кажеш. Дай мені ще один шанс. Я зроблю все, що ти говорив. Пізно. Дай мені ще один шанс. Не ризикуй своєю сім'єю. Якщо ти будеш жити, їх уб'ють. А вони без тебе проживуть. Ще один шанс. Я зроблю все, що ти говорив. Зроби вибір. Або ти, або сім'я. Зроби це сам. Що, вирішив охороняти мерця? Я кажу тобі, шукай собі нове тіло для охорони. Привіт. Привіт. Наталі, ми вже йдемо. Але в тебе плаття не застебнути. Ну так застібни, будь ласка. Ти мене одягаєш чи роздягаєш? О, вибач. В моєму житті все тепер по-інакшому. Сонце по-інакшому світить. Інакший вітер, інакше. Мені так добре з тобою. Напевно, так ніколи не було, як зараз. Вам необхідно поговорити? Думаю, це ненадовго. Зачекай на мене. Я зараз. Пройдемось. Мені погано без тебе. Я хочу, щоб все було, як і раніше. Ми повинні бути разом. Мені здається, минув той час. Ти хотіла мені щось сказати, але я не розумію твоєї мови. Красива у тебе посмішка.
Але ти мені подобаєшся такою, яка ти є зараз. Подобаєшся. А вже ж, Елен, подобаєшся. Ти мені не віриш. Тепер послухай мене. Але так більше продовжуватись не могло. Тому я від тебе пішов. Ні, ти мене покинув і забрав мою дочку. Але я тебе кохав, тому і ревнував. Я не хотів тебе ні з ким ділити. Я не хотів, щоб моя дружина таким чином заробляла гроші. Так, я це робила. Так. Але ти знаєш, що я це робила заради Наталі. Ти знаєш, що Наталі потребувала операції. Завдяки тобі все минуло успішно. Наталі не потребує більше операції. І нарешті ми можемо бути разом. Наталі твоя і моя донька. Після розлучення ти зробив все, щоб мене позбавила материнських прав. Але вона не могла жити з тобою. Бачите, твої депресії, агресії. Але я тобі пробачаю. А я не знаю, чи я зможу тобі пробачити. Довго вони розмовляють, відсняють відносини. Отже, тепер ти, Наталі і він? Так? Так я тебе питаю? Якщо чесно, я не очікував, що тобі вдасться налагодити з нею хороші відносини. Вона змінилася. Змінилася у кращу сторону. І що, невже ніякої любові? Ти для неї нічого не вартуєш. У неї було багато мужчин. Хіба що у вас велике кохання? Вона сама собі допомогла. Ніхто тобі не допоможе, якщо ти сам собі не допоможеш. Вона це зрозуміла. Згідний. І ти знаєш, я не здивуюся, якщо сьогодні або завтра тебе вб'ють. Через неї вбили одного хлопця. Він також намагався їй допомогти. А ти намагався допомогти Елен? Ні. Я з нею розлучився. Тому ти й живеш. На відміну від цього хлопця. І що ти скажеш про маминого нового друга? Він часто у неї буває? Чи може вони живуть разом? Це добре. Я не хочу змушувати тебе бути разом зі мною. Якщо ти цього хочеш, залишайся з мамою. Але тільки, якщо ти цього хочеш. Мама гарна, як і раніше. У неї все добре. Раніше я забороняв, але на те були причини. Зате тепер тобі вирішувати. Розкажи мені щось про себе. Хто ти? Звідки? Я тобі нічого розповісти про себе не можу. Поки що не час. А що ти хотів мені розповісти? Поки що нічого. Але повір, я не безгрішний. Ніщо не може змінити мою думку про тебе. Нехай буде так, як хочеш ти. Родинки прикрашають твоє обличчя. Що вони означають? Я щасливий, приречений на успіх. А що мені робити, щоб я була щасливою? Що? Що?
Просто бути поряд з тобою. Я хочу тебе спитати, ми раніше не зустрічалися? Так чи ні? Ні. Якби зустрілися, все б було по-іншому. Точно було б. Добраніч. Тут таке бабло, я тобі кажу, я тобі обіцяю, я... Слухай. Залиши нас наодинці, у нас є розмова. Я хочу, щоб ти мені розповів, що вам потрібно від Елен. Нічого я тобі не розповім. А прийдеться, і то тільки правда. Ти чув про детектор брехні? Так, але не бачив. Мій детектор брехні особливий. Дивись. Ти відповідаєш? Б'є один раз. Кажеш неправду? Б'є два рази. Б'є мало, але сильно. Це мій детектор брехні. Треба, не, я тут. Ну і що ти знову хочеш? Я хочу, щоб ти мені розповів, що ви хочете від Елен. Не збираюся тобі нічого розповідати. Ти знаєш, що не вже був один захисник? Він був здоровий, але якось раптово помер. Задумайся, добре. Не хочеш, не бажаєш зі мною поговорити? Слухай, я їсти хочу. Ми самі тебе знайдемо, коли нам потрібно буде. Я зараз хочу їсти. А я хочу поговорити. Як нам бути? Ти не хочеш питати, що сталося з моєю лівою рукою? Ну, що сталося з твоєю лівою рукою? Спитаєш твого друга, якщо зможе відповісти. Ти не відповів. Мій детектор брехні тобі відповів. Елен, це я, мої очі. Заходь, заходь. Мої очі, я нічого не бачу. Ну, як ти так? Та чи? Я думала, що це вони. Елен, Елен. Сідай, сідай, сідай. Боляче. Вже легше. Трішечки. Вибач мені, вибач. Ну як? Можливо, це я замовив битиле. Чи все я пам'ятаю? Невже у мене роздвоєння особистості? Ні, я все пам'ятав і пам'ятаю. Я раніше Елени зустрічав і не знав. Я не користувався послами повії. Навіщо мені її вбивати? Ні, я не вбивця. Я не збираюся її вбивати. Я живу одним життям. Допустимо, я був з нею знайомий, і між нами щось відбулося. І я вирішив її вбити. Але я цього не зробив. Я почав виясняти, в чому вона винна. Я так і не вияснив. Але Елен казав, що ми не були раніше знайомі. Thank you.
Привіт, я Олександр. Привіт, я Моніка. Якось дивно працювати вдень. До речі, дякую за коктейль. Ти хочеш розважитись. А ти мені подобаєшся. Я люблю розумних чоловіків, які думають головою, а не іншою частиною тіла. Я тобі заплачу. Я хочу все про неї дізнатися. А вона вже більше не працює. Гроші покращують пам'ять. Вона вже рік як не працює по вію. А в тебе що, проблема? Я дещо призабув. Не все пам'ятаю, що зробив. Вибач, любий. Я не психолог і не ворожка. Я хочу, щоб ти згадала, чи зустрічалась ми раніше? Чи зустрічався я з Еленою? Ні. Я тебе не пригадую. І Елен мені про тебе нічого не розповідала. Був у неї один клієнт, який хотів їй допомогти, пам'ятаю. І вона також була не проти. Але він кудись зник. Ти хочеш бути наступним? Ні. Мені здається, цей мудак має бути наступним. Погоджуюсь. Згідний. Ми маємо повернути ту куру. Хто він взагалі такий? Тепер вже ніхто. Але нам треба пробити, хто він, звідки, чим займається. Нічого, проб'ємо. Наталі часто ламає іграшки? Зламає і знає, що куплять іншу. От я пам'ятаю, у мене був дзвінкий м'ячик. Я хотіла глянути, що там всередині. А там були металеві кульки. А так я зламала свого м'ячика. Як Наталі відноситься до тебе? Любить мене? Я хотів тебе спитати твою думку про Наталі. Як вона відноситься до тебе? Любить мене. Я полагодив твою ляльку. Вона була зламана. Ось тримай. Це ти її зламала? А хто зламав? Батько зламав? А батько іноді погрожував мамі? Казав, що хоче й смерті, не бажає бачити. Я розумію, що я погано кажу про твого батька, але це тільки мої думки. Хтось погрожує твоїй мамі. Я хочу дізнатись, хто. Нічого погано не станеться. Я цього не дозволю. Я поряд з вами. Thank you.
Я б не змогла це все пройти. Ти залишишся. Вам я ще потрібен? Вам хтось погрожує? Мене хочуть убити. Хто? Кажи, я слухаю. Коли я розлучилася з чоловіком, мене позбавили материнських прав. Я залишилася одна. Господи, якби ти знав, як це важко. Як це важко, коли тебе ніхто не чекає. Як це тяжко бути одній, нікому не потрібній. Я вирішила покінчити життя самогубством. Слабкою, я не змогла цього зробити. Я замовила кілера себе вбити. Ти замовила кілера? Не можу повірити. Навіщо ти це зробила? Навіщо ти замовила кілера? Я не хочу помирати. Я не хочу, ти чуєш мене? Я не хочу помирати, ти чуєш мене? Вибач мене, я заспокійся. Не хочу помирати. Я не подумала про тебе, все я не подумала добре. Про тебе. Вибач мені, вибач мені, вибач, рятуй мене, я кохаю тебе. Заспокійся, все буде добре. Допоможи мені. Він цього не зробить. Чому? Він цього не зробить. Зробить. Все буде добре. Ні, тому що я з вами. Мені потрібно вийти. Я ненадовго. Я повернусь, чекай на мене. Тепер мені все відомо, хто був замовником вбивства. Елен, вона сама призналася. Тепер моя черга. Я повинен їй про все розповісти. Вона має знати, хто я. Я кілер. Вбивав. Навчав інших вбивати. Тепер з цим покінчено. Елен мене зрозуміє. Вона знає, що таке закінчити з минулим. Я їй допоміг. Елен мені прости. А якщо не вибачить, я її не вбив. І не збирався вбивати.
Заходь. Шмата! Вирішив відвідати Елен? А платити хто буде? Хто буде платити, мудак? Руки підніми! Вище! Чисто без зброї. Я ж тобі розказую історію про захисника, що забув? А квіти для кого? Звичайно, для Елен. Все для Елен. До речі, ми про те вже розповіли. Кілер ти? Вбивав і вбиваєш. Олен, я покінчив з минулим. Закрий рот! Зараз нікого не вбиваю. Ти все брехав. Олен, ці квіти для тебе. Останній вас тут бачу. Ще раз побачу, вб'ю. Зрозуміли? Вийшли звідси. Олен, я все тобі поясню. Тобі прийдеться піти назавжди. Я все тобі розкажу. Іди. Олен, я вирішу твою проблему. А я вирішу твою проблему. Вже я для тебе проблемою. Ти кілер, ти вбивав людей. Давай убий. Відчуєш, як це вбити людину. Ні за що. Просто так. Якщо ти вбивав, то і я вб'ю. Буду вдячний. Ну навіщо ти з'явився в моєму житті? Давай убий. Іди. Так буде простіше. Мене не буде, тобі стане легше. Іди. Ми більше не побачимось. Можливо, ніколи не побачимось. Так важко в житті без посмішки. Батько і мама тебе люблять. Ви будете жити разом. Передайте конверт мамі. А я йду. Тепер на мене не чекайте. Я не повернусь. Це від кого? Що трапилось? Це він повинен був мене вбити. Хто?
тепер я вирішую долі інших людей. Вибач мені, пробач мені, я тебе прошу, пробач мені, ти будеш жити, я тобі обіцяю, ти будеш жити, Господи, все буде добре. Чи-чи-чи-чи-чи, все, не вставай, не вставай, не вставай, не вставай, не вставай, все, Господи, поможи.